воді, але на них є захід. Ось ці от ряжі, ну, з каміння, там сухо, там не страшно. Можна перейти і поприбирати навіть оці як островки на Дніпрі. Дивимось під ноги, промінну безпеку вам вже сказали. Тобто, якщо ви бачите якийсь предмет, який нагадує щось небезпечне, краще його не чіпати, обійти. Сейчас. Вот так. Вот так вот. Вот так. Ладно, я уже. На. Открывай. Опа. Кого? Ну и на фотографиях в том числе. Они видят баклан. Про бакланов у нас в Украине сформировалось негативное отношение, но уже давно. Thank you.